Єгипет представив нову колісну броньовану машину Тамсей 6 на Egypt Defense Expo edas 2023, яка проходила в Каїрі з 11 по 14 грудня. Тамсей 6, що в перекладі з арабською означає крокодил, є останнім учасником сімейства автомобілів «Тамсей», розроблених департаментом транспортних засобів інженерно-промислового комплексу Міністерства оборони Єгипту. Там сей шість розроблений відповідно до вимог єгипетської армії, якій потрібна універсальна та надійна платформа, здатна виконувати різноманітні завдання, такі як евакуація поранених, радіоелектронна боротьба, протиповітряна оборона та командний пункт. Машина має бойову масу 16 700 кілограм і може перевозити до дев'яти чоловік особового складу, включаючи водія і командира. Він заснований на шасі «Нейвистар», Оснащеному двигуном потужністю 369 кінських сил і автоматичною коробкою передач, які дозволяють йому розвивати максимальну швидкість 85 км за годину і максимальний запас ходу 500 км по дорозі. Він також оснащений центральною системою накачування шин і шинами ранфлат для підвищення мобільності та живучості. Там сейчас шість оснащено сталевим шасі з великими вікнами та вогневими отворами, що дозволяє пасажирам використовувати свою індивідуальну зброю зсередини автомобіля відповідно до єгипетської військової доктрини. Автомобіль також має високий рівень захисту з базовим балістичним захистом Біар 6, який можна оновити до Біар 7, і протимінним захистом рівня 3, аби відповідно до стенник 4569. Крім того, Автомобіль має противибухові сидіння для всіх пасажирів, а також станцію озброєння з дистанційним керуванням, на яку можна встановити різну зброю та датчики. Автомобіль також має три зовнішні камери для визначення ситуації в день і камеру нічного бачення для водія, який може переглядати зображення на 9 дюймовому екрані. Тамсей шість успішно пройшов усі армійські випробування та був сертифікований Нейвистер, повідомили представники компанії на ЕДАС 2023. Зараз машина готова до виробництва на підприємствах компанії, і незабаром очікується контракт від Міністерства оборони Єгипту. Очікується, що тамсей шість розширить можливості та модернізує єгипетську армію, а також сприятиме розвитку вітчизняної оборонної промисловості. Оригінальний тамсеї, назва якого арабською мовою перекладається як крокодил, це протимінностійкий автомобіль МРАБ 4х4 із повною масою автомобіля 13,3 тонни, включаючи 2200 кілограмів корисного навантаження. Розроблений на заводі Кейдер Developed Industries у Каїрі, що є частиною промислово-технічного комплексу.